2016 для нас був роком багатьох цікавих відкриттів. Захоплюючі мандри, нові міста, старовинні храми і палаци. І, звісно, багато веселих жартів. І все це у нашій підсумковій програмі «Сумщина інкогніта». Що виявили на місці давньоруського городища Вир у Білопіллі? Самі підземні ходи, вони є шириною десь 5-6 метрів, висотою 5 метрів. Що спільного між Кияницею та Москвою? Буквально через рік-два ми бачимо, у Кияниці з'являється палац абсолютно ідентичний. Де ховали свої коштовності олігархи 19 століття? Тайничок шовірідний. І яка ймовірна протяжність тростянецьких підземель? Це у нас виходить 32 кілометри. Про це та багато іншого дивіться у програмі «Сумщина інкогніта» Дайджест. Починався рік трилогією про династію Лещинських і їхні маєтки в Кияниці та Сумах. 100 років. Саме стільки відділяє нас від часу, коли Лещинські були у зеніті успіху. Потім війна, революції, смерті, переховування. Довгі роки спадкоємці цукрозаводчиків боялися згадувати про заможне минуле своєї родини, говорити про належність до так званого буржуазного класу. Таким чином багато відомостей було втрачено. Те, що ми знаємо зараз, відомо завдяки клопіткій праці сумського історика та краєзнавця Ігоря Скворцова, а також одного з нащадків династії Андрія Лещинського, який допоміг нам розібратися у житті своїх давніх родичів. Вже на початку 1890-х тут, у Кияниці, починають зводити ошатний двоповерховий палац. Палац досить красивий, вишуканий. В ньому така, можливо, така незвична для того часу конструкція. Головний хід був не з довшої сторони, а з коротшої. От, оформлений портиком, колонами. Вибрано тосканський ордер, як такий самий простий, самий такий поширений на той час. От, над портиком була балюстрада оглядова з балясинами. Палац дуже багато декорований. Другий поверх весь в русті, в різноманітні деталі. Дуже гармонічно виглядає палац і вікна палацу. От хто буде в Киниці, я рекомендую подивитися, як поєднується вікно прямокутне, вікно арочне. Ну, взагалі, досить красива споруда. Хто ж архітектор цього прекрасного палацу? Точиться дискусія, але одне незаперечно. Саме в цей час Павло Харитоненко будує в Москві для себе палац. На Москві-річці, напротив Кремля, в шикарному такому стилі. Залучає архітекторів модних на той час, Залеського, Шехтеля. Наповнює свою садибу там убранством, яке закупив в замку в Англії. І буквально через рік-два ми бачимо, у Києниці з'являється палац абсолютно ідентичний. Тобто абсолютно все – форма, зовнішня, проєкт і так далі. Тобто, можливо, просто взяли проєктні документи і садиба, до речі, в Москві збереглася до цього часу, там посольство Великобританії. Садиба мала ще чимало дивовижних речей. Місцеві мешканці розповідають, нібито у палаці біля сходів була скляна підлога, під якою плавала стерлядь. А ще, за переказами, якась із кімнат була прикрашена мозаїкою. Ходять також різні чутки про кількість підземних поверхів. Двоповерховий всі вважають, насправді там 4 поверхи, там ще 2 були підземних поверхи. На одному був встановлений локомобіль, виробляв електрику, один, власне, був підвалом. Щоправда, скільки ж підземних поверхів у цій будівлі – питання суперечливе. Ось фотозвіт експедиції до палацу, яку восени зробили активісти фундації «Харків, що манить». Харківські краєзнавці уважно досліджували стіни та підлогу підвалів. Жодних ознак можливого виходу на другий підземний поверх не виявлено. А от незаконно проникнути у ці приміщення справа дійсно не складна. Тож неймовірні легенди про ліфти та цілу низку підземних ходів між палацем, флігелем та околицями доволі просто перевірити. І єдиний факт, який наразі підтверджується, це наявність підземного ходу між будівлею палацу та будівлею флігеля. Він був зроблений, зокрема, і для того, щоб їжа, яку переносять із кухні у флігелі до панського столу у садибі, не холола. Цього року ми багато подорожували разом із відомим сумським краєзнавцем і мандрівником Сергієм Гуцаном. Першим пунктом призначення було місто Конотоп.
А на шляху до нього – мальовниче село Бочечки, де нас вразив палац княгині Львової. Палац княгині Львової у селі Бочечки. Мурована двоповерхова будівля у стилі високого класицизму. Побудована у 1783 році. Палац має великі вікна, колони, просторі кімнати, а також танцювальну залу з балконом на колонах, що розташована у напівротонді. За часів радянської влади тут деякий час був сільськогосподарський технікум, а пізніше облаштували сільську школу. Під час війни німці утримували тут полонених, а відступаючи підпалили палац. На щастя, згорів лише дах, який згодом відновили. Внутрішній декор інтер'єрів до нашого часу не зберігся. Здається, звичайна сільська школа, село Бочечки, вона справді незвичайна. За моєю спиною садиба князів Львових, цікавий історичний об'єкт. 1740 рік, тут сімейство Львових засновує своє житло, свою родину перевозить сюди і починає тут жити. Будують садибу, облаштовують кам'яну двоповерхову в стилі неокласицизму. Як ви бачите, такою основною частиною є така напівротонда, балкончики, колони. Садиба розміщена на території парку, який займає 10 гектарів. Посеред парку Львових силами селян-кріпаків був викопаний ставок, посеред якого створили три острови – Горбатий, Лисий та Острів Любові. І з цим островом пов'язана цікава легенда. Княгиня Анна, незаміжня, романтична, зустріла тут юнака, який нібито заблукав на полюванні. От вечір пройшов, соловейка, зустріч романтична, але, на жаль, на ранок юнак цей пропав. І пані Анна була безутішна і дуже переживала. І в честь цього було названо островом Острів Кохання. Навіть захотілося відчути на собі, як воно бути у розкішній сукні серед цього дивовижного парку. Одним із найяскравіших проєктів цього року стала наша артпошта, яка об'єднала митців Сумщини. Першим адресатом був відомий у світі кераміст-конотопчанин Юрій Мусатов. Він отримав листа від сумської художниці Надії Білокур. Юра, нарешті ми приїхали із Сум у Конотоп і привезли вам цього листа. Артпошта вперше запрацювала в нашу. Сумська художниця Надія Білокур підготувала для вас свій мистецький меседж. Прошу, це вам. Вау. Дуже цікаво, Малевичка. Супрематизм. Що у нас тут є? Внимание, давай. Цікавий проєкт, дуже легкий, повітряний, окриляє. Ті крильця прив'язую собі до спини і буду літати. Ну і куди ж без нашого хуліганського флешмобу? Згадуючи уривок із Валентина Пікуля, відпочивати вирішили по-конотопськи із зернятками. На цих обличчях ви бачите боротьбу внутрішньої культури із бажанням поринути в атмосферу давніх часів і паралельно зробити невеличкий хуліганський флешмоб. Відкриття року – це, без сумнівів, Білопілля. Унікальне історичне місто, де, як і має бути, сам мер – головний експерт-краєзнавець. Були знайдені рештки життєдіяльності людей, були знайдені, була знайдена кераміка і інші предмети старовини, які підтверджують, що вже в 9-10 столітті тут існувало місто.
Тобто таким чином фортеці Вир, щонайменше, вона тисяча, можливо, навіть трошки більше, ніж тисяча років. Ця частина міста пронизана підземними ходами. Усі вони, щоправда, свого часу були засипані. В цій фортеці пов'язано дуже багато легенд, дуже багато різних таємниць, але найбільш така цікава легенда, цікава таємниця – це, звісно, що розповіді про чисельні підземні ходи, якими користувалися і мешканці міста Вир, потім мешканці вже фортеці Білопілля. І навіть до 1969 року були дійсно відкриті деякі підземні ходи, і дуже багато дітей, дуже багато підлітків ходили в ці підземні ходи, але так вийшло, що один раз декілька хлопців не повернулися, тоді було владою прийнято рішення засипати ці ходи. От саме на цьому місці, де ми з вами знаходимося, весною 1885 року стався великий обвал і відкрилися три підземні ходи, які йдуть прямо до річки, наліво і направо. Але так, як сказано в цьому документі, що смільчаков спуститися туди не знайшлось, а в городській казні, як зазвичай, завжди не вистачало, не було вільних коштів на це, тому було прийнято рішення просто його взяти, скажімо, і закопали глибина, початок підземного ходу від рівня ґрунту 11 метрів. Тобто самі підземні ходи, вони є шириною десь 5-6 метрів і висотою 5 метрів. Тобто ті легенди, які говорили, що могли розминутися два вози, або могли на повному ходу вершники проскакати, теоретично вони знаходять своє підтвердження. Виявляється, широкомасштабні археологічні розкопки на цьому місці ще не проводилися. Наскільки нам відомо, що пізніше ця наша фортеця була занесена до розряду еталонних міст Київської Русі, і тому проводити розкопки тут надзвичайно важко, тому що надзвичайно важко отримати дозвіл на проведення повномасштабних досліджень. Спускаємося донизу. Тут якнайкраще видно межі давнього городища. Річка Крига, яку зараз і не побачиш за деревами, колись наповнювала увесь цей рів, а нею плавали човни. У випадку небезпеки греблі на річці гатилися і канали навколо фортеці за лічені секунди наповнювалися водою. Підступитися до виру, не знаючи особливостей місцевості, було дуже важко. Але, як завжди в історії, до пори до часу. Врешті-решт місто було взято монголо-татарами в 1239 році, зруйновано, але потім воно відроджувалось в складі Великого князівства Литовського, а потім вже за часів після Хмельниччини тут з'явились козаки, які збудували фортецю, і вже воно повноцінно, і навіть назву Білопілля, яку воно зараз має, то це вже принесли з Західної України вихідці. Воно їм нагадало про їхнє Білопілля, яке було десь там на Західній Україні. Пізніше тут був облаштований міський парк, про який нагадують старі фото. Кролевецький рушник – символ Сумщини. І, звісно ж, цікаво, як створюються такі самобутні речі. Про це нам розповіли у музеї ткацтва міста Кролевець. Такої кількості та різноманіття рушників ми ніде до цього не бачили. Музей кролевецького ткацтва був заснований 2011 року і розташований у колишній садибі Огієвських, де свого часу гостював Тарас Шевченко. Більша частина експонатів переїхала сюди із музейної кімнати Кролевецької фабрики художнього ткацтва. Музей налічує понад 2700 унікальних експонатів, з яких понад 400 – рушники. Найстаріший із рушників датується 1839 роком. Також у фондах музею є український народний одяг, предмети побуту, ткацькі верстати, узорні тканини для інтер'єру і багато іншого. У музеї ткацтва в нас настав справжній естетичний шок. Просторі світлиці, прикрашені неймовірної краси та витонченості рушниками, нагадали храм або казковий палац.
Кролевець розташований на сході Полісся, тому тут панують білий та червоний кольори. А ще кролевецькі рушники відрізняються від усіх інших тканих рушників саме геометричністю орнаменту і його симетричністю за горизонталлю та вертикаллю. Для того, щоб вплести орнамент в рушник, тобто це не так, як вишити є, полотно є, а поверху потім вшивається орнамент. Тут відразу четься полотно і відразу вставляється кольорова нитка за схемою. Ось тут натискається три підніжки, це односторонні, три підніжки вниз, одна вгору, ось вона, одні ниточки є. Одна ниточка і закладується. Нитка заклалася. І потім перебирається. І це все кожна ниточка. Майстриня сидить і кожну ниточку рахує. Ось так. Побачили, да? А потім вже знову проклали кольорову нитку. Тихше. І ось прибивається. Тобто оце закріплення. Ось от, отак утворюється. І чим більше орнаменту на рушнику, тим довше він виготовляється. У Лебединському краєзнавчому музеї нам показали старовинні офісні меблі олігархів 19 століття. Ці замочні скважини були до самого низу, бронзові, значить, вони, ну і, на жаль, під час буремних років, значить, там деякі втрати відбулися. Тут, значить, це видвижна частина, значить, тайничок своєрідний. Ну, а тут якась дуже важлива документація, значить, хранилась там великий архів був. У Михайлівських поміщиків, графів Капністів. Школа рада з дзеркалом, правда, трошки потускніло там скло, але в цілому вона дуже, так сказати, цікаво смотриться. Це таким порядком. Значить, це ось таким. Тут на ключик ще закривалося, відкривалося. Тепер ця конструкція опускається, це задвигається таким порядком, ви бачите. Тепер це цікаво дуже. Шкатулка, вона ж і сигарниця. Ну, це вже червоне дерево, чорне, під склом червоний папір, чотири ніжки з бронзи, нагадують лапи тварин з пальцями навіть. Ну, тут трошки мармуру зверху використано, ось ми його щось відкриваємо, бачите, таким порядком. Сигари тут, звісно, сюди розміщалися. Мандрівка Лебединщиною стала справжнім квестом. Тут ми шукали хутір Семиротівка, де народився всесвітньо відомий художник-футурист Давид Бурлюк. Сама Семиротівка вже давно зникла з географічних карт, тож дорогу нам підказували мешканці сусідніх сіл. Так, зараз ми тебе знайдемо. Можна, дівчата? Підскажіть, де цей хутор Семиротівка, де Бурлюк? Бурлюк, який Бурлюк? Бурлюк, який поет, художник. Слухайте, їдьте оце прямо так, тоді буде поворот на Тростянець. Тоді з лівої сторони буде там ставок. Ага. Туди до ставка, до того повертайте. І по ґрунтовці отам їдьте, їдьте, їдьте. Там теж теж хто знає, як це вам розказати. Вот те сосны. Вот Шучино, фото Шучино, вот, вот эти линии, да. Вот это напротив, это оно и есть. Все. Ура! Нарешті нам вдалося відшукати хутір Семиротівка, де народився всесвітньо відомий художник Давид Бурлюк. Зараз ми бачимо, що тут, на жаль, не збереглося жодної будівлі, але є фруктові дерева, які вказують на те, що тут колись жили люди. І саме тут ми вирішили вручити нашу арт-пошту художнику Костянтину Оленінському. У справжніх гостях у Бурлюка влаштовуємо футуристичні посиденьки під поезію митця. Ну що, всім по пряничку. Прошу.
таком прекрасном месте. Дякую. В гостях у Бурлюка. Так, и запускаем музыку. Музычка. Давид Бурлюк. Лето. Ленивое лание, ласки лепестков, любви лучей луна. Лазурь легка, ломаются летуньи легкокрылые, лепечут лопари лазаревых лун. Лилейные лукавствуют ленивые, лепетствует ленивый лгун. Ливан лысевший, летний ларь ломая, литавры розами лить лапы левизну. Лок лексикон, лак люди лая. Вот он, поэзия футуризма. Да. Все просто и понятно. У Тростянці найбільше вразив грот німф, який нагадує Стоунхендж. Грот німф розташований в урочищі Нескучне. Історики сперечаються щодо того, коли саме і для чого була зведена ця споруда. Орієнтовно вона датується початком 19 століття, а саме 1809 роком. Вважається, що споруду звели нащадки Тимофія Надаржинського на честь століття Полтавської битви. Сам грот складається з трьох об'єднаних арочних входів, що вінчалися куполом діаметром близько 10 метрів. За основною версією, грот був декоративною спорудою і використовувався для розваг власників. Керівник лісодослідницької станції, на території якої розташований грот, розповів те, що ми навіть не сподівалися почути. Коли я був малий, на початку 50-х років сюди приходив, то я бачив початок того підземного ходу. Правда, я там був недовго, мені було трохи, так скажімо, страшнувато. Мені казали, що там, окрім мене, ще хтось є. Я світив сірники, я дивився, так скажімо, а потім, коли сірники закінчувалися, я вибігав звідти на вулицю. Але той підземний хід був, і люди розповідають, що він був. Так що він був, але не такий довгий, аж не до Охтирки і не до Охтирського монастиря. А що там ми бачимо вершину арочки, через яку я колись, коли був зовсім-зовсім малий, заходив у підземну кімнату. НАТО, з якої і починався той підземний хід, про який ми з вами вже говорили. Звідси до кімнати буквально метра півтора-два. Кімната дуже малесенька кімната, десь вона також 2-3 метри, але там нависали каміння над нами, і коли я туди по підземному ходу пробував пройти трохи далі, мені ставало страшно. Я не знаю, що там воно далі було, яким він довгим був на той час. Але той хід був, і кімната підземна також була. Народі кажуть, що начебто цей грот сполучався підземним ходом з Охтирським монастирем. Я думаю, що це не зовсім так, бо до того монастира аж занадто далека, потім місцевість дуже пересічена. В окремих місцях, де мав би проходити цей підземний хід, ґрунтові води залягають на глибині десь 1-2 метри. То, звичайно, там його не можна було прокласти. Незважаючи на те, що спуски до підземелю гроті справді були, про що ми почули з перших вуст, великі сумніви викликає те, що ці тунелі сягали Лебедина чи Охтирського монастиря. Ну, ось від Лебедина до Тростянця по карті 16 сантиметрів, це у нас виходить 32 кілометри. Так. Далеко, не може стільки бути підземних. До Охтирки у нас 10 сантиметрів, ну це значить 20 кілометрів, відповідно до карти, да? І що, через річку все одно, да? І ось. Тож, ну, знову таке нереально. 20 кілометрів копати. Тож мені здається, що аж занадто велика відстань від Лебедина до Тростянця або від Тростянця до Охтирки для того, аби можна було прокласти тут підземний хід. Мало того, на шляху цього підземного ходу чи підземних ходів там дуже багато таких перепон, які важко подолати. Це річки, це долини річок, це яри, балки, де рівень ґрунтових вод доволі близько до поверхні. І тому мені здається, що от такі великі підземні ходи, ну, навряд чи вони існували. А ще із Тростянця ми привезли нашу фінальну артпошту. Художниця Марина Шевцова передала її до Сум Надії Білокур, яка і створила перший лист.
Ладів. Цей лист приїхав із Тростянця від Марини Шевцової. Коли Марина сюди його клала, було літо. Вау! Яка штука! Фантастика! Маріна! Це жолудь дуба, який росте біля маєткого Ліцина. Марина вважає, що він допоміг їй мандрувати і, можливо, тій людині, якій дістався цей лист, тобто тобі, він теж допоможе мандрувати. Клас! Клас! Спасибо Маріні огромне! Я дійсно ще хочу попутешествувати. Вот, и вот очень кстати, так к Новому году, вот, привет большой, нужно передать. Таким був цей рік. Насиченим, виснажливим, але від цього не менш прекрасним. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Сумщина інкогніта».